Доброго вечора. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. Відсьогодні у Хмельницькому запрацювали чергові заклади дошкільної освіти, які обмеження діють під час карантину. У Хмельницькому триває будівництво музейного комплексу історії та культури міста, що наразі зроблено. Чи відбудеться щорічний фестиваль лазерного шоу у резиденції графа Мархоцького у селі Отруків Новоушицького району? Сьогодні у Хмельницькому розпочали роботу чергові заклади дошкільної освіти. Всього із 44 садочків обласного центру запрацювало 19 для 3026 дітей. Про це Суспільному розповіла виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Дитячий садочок номер 9 «Кобзарик», що у мікрорайоні Озерна, один із тих, хто сьогодні відкрив свої двері дошкільнятам. Як тут дотримуються санітарних норм, бачила знімальна група Суспільного. Більше дивіться далі у сюжеті. У дитячому садочку номер 9 приймають дітей з 7 до 8.30. З самого ранку тут утворилися черги, розповідає мати-вихованця дитсадка Світлана Крентовська. Мабуть, хвилин 5 нас це зайняло, це весь процес. Нас пускають на територію, але до дитячого майданчика. Там вихователь, помічник вихователя, вони приймають діток, ми угодимо, але обов'язково бути в масках. Ми просто з чоловіком працюємо, нема з ким лишити дитину. І дитині краще бути в колективі з дітьми. Обов'язковим є вимірювання температури тіла дітям тричі на день, зазначає старша медична сестра дитсадка Руслана Цимбалюк. Усе фіксують у спеціальному журналі температурного скринінгу. Ми вимірюємо температуру, коли діти до нас приходять, потім 12 і в 4 годині. Перед сном дітки якраз погралися, щоб ми впевнилися, що вони здорові. Тоді міряємо і 4 години, коли вони мають йти на вулицю, перед вечерею якраз. У перший день роботи у черговий дитячий дошкільний заклад номер 9 прийшло 193 дитини, каже вихователька-методистка Наталія Настасовська. Зараз тут працює 9 груп. Кожних 2 години проводять дезінфекцію усіх поверхонь, додає жінка. Садочок забезпечений усіма засобами дезінфекції. При виходах на одну сторону і на другу, тобто на праву і на ліву, там стоять дезінфектори, стоять рукавички, стоять масочки в упаковочках, тобто забезпечені усім. Вихователі забезпечені теж усім необхідним. На кожній групі є дезінфектори, є маски, є рукавички. Кількість охочих відвідувати садочки влітку цьогоріч не збільшилась, розповідає виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. По нашим розрахунках цього буде достатньо, оскільки динаміка така, що в попередніх роках відвідувала така сама кількість, як прийшла сьогодні у заклади дошкільної освіти, але працює на 5 садочків більше. Тобто у зв'язку з коронавірусом, у зв'язку з пандемією, за дорученням міського голови ми збільшили кількість чергових садочків, щоб уникнути великого скупчення дітей у групах. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. На Хмельниччині станом на цю годину нових випадків інфікування COVID-19 не зафіксовано. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від початку пандемії на Хмельниччині офіційно зареєстровано 811 випадків захворювання, 558 осіб одужало, 18 летальних випадків. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Близько 10 мільйонів гривень освоїли на будівництво музейного комплексу історії та культури Хмельницького. Про це Суспільному сказав начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, площа музею близько 3000 метрів квадратних. На якому етапі будівництва дізнавалась Анастасія Збродова. Музей історії міста Хмельницького налічує близько 7 тисяч експонатів від часів Київської Русі до сьогодення. Щорічно його відвідує 12 тисяч людей. Про це Суспільному сказала директорка закладу Галина Барабаш. Каже, заходять іноземні туристи найбільше з Польщі та Росії. Відразу після послаблення карантину першим відвідувачем в нашому музеї її була китаянка. В нас були майже з усіх європейських країн туристи, скандинавських країн.
країн – Швеції, Норвегії, з Фінляндії, з Іспанії, з Італії були. Тобто з багатьох країн світу. Цей музей створили в 1996 році. Галина Барабаш додає, приміщення не пристосоване до такого закладу, як музей. У нас немає можливості розмістити навіть в певній хронології всі експонати, зробити експозиції так, як би нам хотілося, через брак квадратури. Деякі експонати ми взагалі не можемо навіть виставити через те, що тут ми не можемо витримати температурний і вологовий режим. Ви бачите, тут надзвичайно великі вікна і багато експонатів можуть псуватися. В обласному центрі на вулиці Свободи продовжують будівництво трьохповерхового музейного комплексу історії та культури Хмельницького. Іра! Наразі проводять ремонтні роботи для встановлення пандусів, каже робітник Володимир Ільчук. Виставляємо опалубку під фундамент, під блоки, під пандуси. А для цього треба виставити опалубку, прийняти бетон, положити блоки в рядочок красиво, забетонувати. Біля вікон музею встановили металеве оздоблення, яке захищає від сонячного проміння, розповідає виконроб Артем Герин. Співпадає як дизайнерське рішення, так і від сонячних промінів. Захищає всі експозиції для того, щоб не було прямого попадання сонця на них, для того і для підтримки температури однакової в приміщенні. Чоловік розповідає, що зробили, а які ще ремонтні роботи необхідно зробити. На сьогоднішній день вже поштукатурно 3 поверхи музею, зроблено вентиляція 3 поверхів, як бачите, доробляємо деякі елементи і зроблено більшу частину фасаду і плануємо також закінчити, дай Боже, все буде добре в нас, пандус і також благоустрій. Планую в цьому році зробити. Також на майбутнє буде зроблена підлога. З міського бюджету на будівництво музейного комплексу освоїли понад 10 мільйонів гривень, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Загальна вартість – 26 мільйонів. Ми пропонуємо для хмельничан і для гостей концепцію 52 вікендів, тобто, щоб в Хмельницькому можна побачити щовихідних якісь цікаві заходи, то я думаю, що цей музей стане одною з родзинок, бо навіть як його і зовнішній вигляд, так і концепція, яку ми передбачаємо всередині, з багатьма сучасними технологіями, але разом з тим і старожитностями. Артем Ромасюков додає, в 2021 році планують приміщення здати в експлуатацію, та аби повноцінно запрацювали експозиції на кожному поверсі, необхідно кілька років. Скажімо, такого фасаду в місті Хмельницькому точно немає, ну і, можливо, і в Україні складно буде знайти металева перфорація з певним візерунком, там і буде ще підсвітка, так само і класний проєкт, розроблений благоустрою, ну і та концепція, яку ми втілюємо, вона однозначно дасть змогу залучити більше відвідувачів у наш музей. Анастасія Збродов, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. В одному із 4 колишніх маєтків графа Ігнатія Мархуцького у селі Отроків Новоушицького району готуються до щорічного фестивалю лазерного шоу. Його організатор та власник панської садиби Ігор Скальський розповідає, цього літа через карантин відмінили 2 фестивалі та надіється, до вересня відкриють кордони із країнами ЄС і учасники та гості лазерного шоу зможуть приїхати в Отроків на щорічний 13-й фестиваль. Тему продовжить Світлана Поробок. Фестиваль лазерного шоу «В небі над весняною резиденцією» графа Мархуцького, засновника Маньковецької держави біля села Отроків Новоушицького району, відбувається кожного року. Цього літа готувалися до 13-го фестивалю, каже й організатор та заразом власник садиби Ігор Скальський. За його словами, основні учасники і гості приїздили з країн Європи, тому чи відбудеться фестиваль у 2020-му, залежить від епідемічної ситуації. Та організатор розповідає, часу не гають і облаштовують для гостей хостел в замку в старовинному стилі з автентичними меблями, які дарують жителі навколишніх сіл, але з сучасними санвузлами, душовими кабінами і кухнею. Господарю допомагають волонтери, житель Отрокова Віктор Дерев'янко – один із них. Прокосити, десь щось, от, двері зремонтувати, підлогу десь підрихтувати, отаке. Запитання, чому чоловік зголосився безкоштовно допомагати відновлювати резиденцію, Віктора Дерев'янка дивує. Ну як чому? То ж рідне село. У селі що люди? Люди задоволені. Хоч
раз у рік якась розрада, фестиваль. Приходять люди, і пожилі люди приходять, і молодь з'їжджається звідусіль. Уродженка Отрокова Лілія Саприкіна розповідає, вражень від першого фестивалю у 2008 році їй вистачило дотепер. Музика якості світового рівня, так само ці лазерні шоу світового рівня, салюти були, такого, що, ну, скажімо, ці люди, що тут були, такого ніколи не бачили. Зі слів Лілії, в резиденції в різні часи були школа, спецшкола, ковбасня, житло для вчителів, а поряд на круглому форумі, місці для збору громади та суду були тваринницькі ферми. Корови, коні, колись були гарні, потім досить дохлі і худі, останнє, що тут було, тут бігали свині. Руїни були, сплошні руїни і занедбане, просто розносили по камінчику. Доки маєток не купив у 2008 році, на відкритому аукціоні за 40 тисяч гривень львів'янин Ігор Скальський. Ці ворота – це був в'їзд у весняну резиденцію графа Ігнатія Мархоцького. Тут, кажуть, був великий замок, а вся територія – приблизно 2 гектари. Великі масштаби і можливість провести лазерне шоу. Зі слів Ігоря Скальського, самі резиденції нічого нового не будують. Навпаки, повертають приміщенням колишній вигляд. Намагаюся нашарування наступні колгоспних років повернути до попереднього стану. Була колись дахівка з гонти, робимо дахівку з гонти, хоч дорого, але так, як було. Все, що мають, все вкладаю. Зараз у вежі маєтку на 2 її поверхах облаштовують особливі кімнати, розповідає Ігор Скальський. В цій вежі має бути романтичне місце для проведення першої шлюбної ночі. На території маєтку відновлюють купальню Мархоцького. За Мархоцького тут були водяні купальні, лікувальні, і ми зараз відновлюємо гарячий чан і холодні купальні в джерельній воді. Купальня, сауна, чан з пахучими травами, розповідає власник, будуть вечірньою частиною екскурсії туристів. Тут неймовірні розкішні зорі видно, яких ніколи не побачиш в місті. Теперішній господар садиби Мархоцького каже, вивчив біографію графа, погляди його вважає прогресивними, тому, розповідає, полюбив це маєток ще більше. Дав селянам волю, який зробив справедливе суспільство з рівними правами для всіх верст тодішнього населення. Євреї, шляхта і селяни були рівними. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.